Біблії написано, що як почуєте про війну і про воєнні поголоски, то втікайте в гори. У селі Битків Надвірнянського району 6 липня благодійний фонд «Карітас Надвірна» відкрив тимчасовий шелтер для переселенців «Дім милосердя Святої Варвари». Це другий прихисток, який створили в межах проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні, розповів Суспільному отець Андрій Будзак, директор благодійного фонду «Карітас Надвірна». З його слів, більшість грошей на облаштування шелтеру залучили від міжнародних донорів. Виділено було з Карітасу Кореї нам 2 мільйони 700 тисяч. Посічанська сільська рада нам допомогла в межах мільйона. Ну і ще залучені були кошти різних меценатів, жертводавців, то ще також десь приблизно мільйон гривень. Тільки люди будуть приїжджати, ми зразу будемо заселяти. Ми чекаємо на дзвінку, у нас вже заповнений шелтер в надвірні, і ми вже потихоньку будемо заселяти тут людей з сім'ями, з дітьми. Приміщення, де облаштували шелтер, побудоване в 1924 році. В радянський час тут була лікарня. Останні три роки будівля перебувала в занедбаному стані, розповів голова Пасічнянської громади Андрій Гунда. Окрім шелтера, каже, в селі Битків планують започаткувати соціальне підприємництво, створити комплекс «Проживай і працюй», щоб забезпечити переселенців робочими місцями. Ми не завершуємо тільки цим об'єктом. Ми плануємо, ведемо переговори з «Укрнафтою» стосовно передачі нам профілакторію «Плай», який тут є поряд. І ми там плануємо зробити кондитерський цех, цех для хлібу, для випікання хлібу, для там сортування м'ясних виробів. Тобто, щоб люди, які будуть тут проживати, щоб вони паралельно і могли працювати. Людям потрібно заробляти гроші, тому що ні громада, ні держава не може в довгостроковій перспективі завжди дбати про внутрішньо переміщених осіб. Ремонт приміщення розпочали в жовтні минулого року. Тут планують облаштувати рецепцію, капличку, кімнату психолога. Зараз є загальні санвузли з душовими, пральна кімната, дві кухні і балкон, а також 10 кімнат для проживання. Їх доукомплектують меблями, розповідає логіст благодійного фонду «Карітас Надвірна» Василь Будзак. З його слів, у прихистку відновили систему опалення, встановили відеонагляд і провели інтернет. Замінили покрівлю, зробили водовідведення води і ще залишилось, скажу, фасад, тобто і благоустрій території. На випадок блекауту є генератор потужністю 5,5 кВт. Також тут є водопостачання централізоване і також ми зробили водопостачання, тобто у нас є скважина. Шелтер розташований у гірській місцевості. Це, за словами директора фонду «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отця Василія Трифяка, сприятиме реабілітації людей. Коло є чудова природа. І, звичайно, що одним з завдань також «Карітасу» – це є реабілітація і адаптація людей на нових місцях. І, знаєте, перебуваючи в такому місці, я думаю, що адаптація повинна проходити дуже добре. Я насправді дуже надіюся, що це буде останній шелтер, який ми посвячуємо, і що ми в скорому часі зможемо ці шелтери робити іншими закладами, які будуть служити для громад. За словами отця Андрія Будзака, у прихистку планують поселити 50 людей, а при потребі – до 70. Наталія Веселовська, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.